Мої щирі вітання, з вами Настя Гречникова з прогнозом погоди на ці вихідні. У суботу, 15 жовтня, за передбаченням синоптиків, у Дніпрі очікується мінлива хмарність. Вночі температурні показники ще плюсові і становитимуть 1 градус вище нуля. Вдень повітря прогріється до 7 градусів з позначкою плюс. Неділя обіцяє бути більш сонячною та трохи теплішою. Вночі все ті ж плюс 1, вдень стовпчики термометрів зафіксують плюс 8. Вітер північний, доволі сильний, до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск трохи вищий за норму, можливі невеликі геомагнітні збурення. Гарно почувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблене 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області у цей вікенд також очікується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. У Марганці та Нікополі нічний температурний мінімум становитиме плюс 1. Денний максимум сягне позначки плюс 9. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі температура впаде до нуля. Вдень повітря прогріється до плюс 8 градусів. У Павлограді також вночі очікується 0, у Кам'янському та Новомосковську – плюс 1. Денний максимум очікується 7-8 градусів тепла. Це всі погодні новини на найближчі вихідні. Гарного вам відпочинку. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. До зустрічі на 9-му!